Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Зараз зроблю розклад. Вау, вау! Поспішають вам вже все розказати, розумієте? Я ще нічого не запитала, але вони знають мої наміри, бо я їх вже тусую деякий час. Да? Тож, зроблю зараз розклад, що важливо вам зараз знати. Дивіться, одразу попереджаю там будь-які запити, да, що один розклад не може бути для усіх на цій землі. Звісно, він не може бути, але повірте мені, стосовно карт, ми не тільки з Таро будемо працювати, а потім я ще буду доставати карти МАК. І так. Як працює метафізика? Це все метафізика. Як це працює? Один розклад, дві різні людини будуть дивитися і будуть чути те, що їм особисто резонує. Те, що стосується їх життя. Тож, будь ласка, якщо ви на шляху саморозвитку, то не ігноруйте, не обесцінюйте будь-яку інформацію, котра до вас приходить. І тоді буде вам щастя. Да? Тому що всі розклади езотерики роблять для чого? Задля того, щоб допомагати людям якомога легше, екологічніше йти по шляху життя. І так, поїхали. Що важливо зараз спокійно? Що важливо зараз знати в особистому житті? Відносини соціум, здоров'я, тепер сфера кохання, хто в шлюбі, хто у відносинах, ну, зустрічаються там люди або якісь є симпатії, і хто один-одна. Вау! Тепер фінанси, ті, у кого є бізнес, своя якась справа, ті, хто наймані, і ті, хто в пошуках роботи. Ну і попрошу пораду від Таро, а потім вже будемо працювати з картами МАК. Зараз я буду тлумачити цей. Да. Зараз я розкажу цей вам розклад, потім перейдемо до карт МАК. І так, особисте життя. П'ятерочка кубків. Вона перевернута. Про що це каже? Знаєте, таке, що треба згадати, карта каже, про те, що ви давно, можна сказати, залишили в минулому. Це саме це. Ця інформація, якась інформація, допоможе вам вирішити проблеми або завдання сьогодення. Да? Тобто це, можливо, про якісь ваші інструменти, про якісь ваші знання, котрі ви не використовуєте. І ну, ми подивимось, да, це особисте життя. Якщо у вас є якась ділема, ви над чимось зараз думаєте, то просто згадайте все своє надбання життєве. Да? Ви можете прям сісти, ну, дивлячись, про яку сферу ви думаєте. Да? Наприклад, не знаю, там, стосовно роботи або стосовно особисте життя, це просто ви. Да? То тут людина над чимось вона міркує, як їй бути. От. Дивіться, тут може бути і якісь неприємні сварки, якесь повернення навіть людини з минулого. От, то дивіться, у кого програється, напишіть, будь ласка, мені цікаво. Тому що зараз Сатурн повертає ситуації нам багато чого з минулого, ситуацій і людей, з котрими ми щось там ну, не зробили так, як треба, не розставили якісь крапки або ще щось. Да? То у вас в особистому, можливо, якесь повернення, і якщо ви шукаєте вихід з якоїсь ситуації, то ви його знаєте. Ви знаєте ту інформацію, вона у вас є, просто
Поміркуйте в голові, да? Сядьте, прям пропишіть стосовно вашої справи, про що ви думаєте. Сядьте, пропишіть, що я вмію, що я знаю стосовно тієї справи. Коли ви це прописуєте, це письмові техніки, вони дуже потужно працюють. Ви тоді будете бачити по пунктах, тому що в голові воно, знаєте, ну, коли людина в якійсь такій ситуація, ну, котра її хвилює, да, то дуже важко, скажімо так, в голові все там структурувати. От, будь ласка, лист, ручка і все у вас вийде. І так, далі поїхали. Відносини стосовно соціуму, да, це наше якесь оточення, можливо, навіть колектив. Тобто це ваше оточення, це то, де ви спілкуєтесь, з ким ви спілкуєтесь, з ким ви там постійно багато, скажімо, знаходитесь поруч або, ну, є якесь спілкування, да, то тут дев'ятка мечів. Про що вона нам каже? Що тут якась безвихідь, невдача, якась, можливо, хвороби. Каже, в принципі, про таку чорну смугу в житті. От. Тут можуть бути, ну, якщо взагалі брати, да, якісь трактування цієї карти, то тут і про грошові втрати вона може казати. Ну, так само і за оточення і можна, да, втрачати, тому що карта каже і про суперників, про небезпечних ворогів, котрі готові зруйнувати ваше життя. От, тут, в принципі, ця карта каже про, ну, можливість фізичної смерті, але не треба боятися, це не обов'язково про вас, це по-перше. А по-друге, я вам скажу зі свого досвіду, я помирала в цьому житті, але, ну, в мене була операція, да, то зараз вже мені так смішно, ну, я про що, я не сміюся, да, просто дивіться, коли я йшла на операцію, і в мене було відчуття, що я можу, ну, не повернутися, і я просто поставила собі установку, я сказала: Боже, якщо ти, ну, допоможи мені повернутися, і тоді я почну змінювати своє життя. Це було багато-багато років тому, і так воно і вийшло. Так, в мене була клінічна смерть, і я повернулася. То якщо ви зараз хворієте, дивіться, або тут про соціум, да? Якщо у вас зараз хворий соціум, про що це означає? Люди, котрі штрикають вас, да, котрі хочуть вам завдавати шкоду і завдають її. Да? Ви постійно, якщо бачите, що щось навколо не так, відчуваєте якусь небезпеку, то тут в цьому випадку про смерть. Це ваш вихід з цього соціуму. Це не про вашу фізичну смерть. Ну, ви фізично будете відчувати, можете відчувати якісь втрати, да? Тобто, ну, наприклад, ви спілкувалися з одним колом людей, і потім ви виходите в нікуди. Да? Якщо ви розвиваєтесь зараз на шляху саморозвитку, звичайно, хто буде дивитися це відео, ну, в нас десь схожі енергії, тому ви розвиваєтесь однозначно, да? Або вам вже час. Тобто, про що це каже? Це просто фізично у вас може змінитися оточення. Зрозуміла, про що? Може змінитися оточення. В будь-якому випадку ви повинні розуміти, не чіпляйтеся за те, що йде. Це Сатурн зараз прибирає усіх, хто нам не потрібен. І якщо ви зараз захворіли за свого оточення, да, то робіть висновки. Вас Сатурн вклав сюди, в ліжечко, щоб ви подумали, чи ви хочете повертатися туди, де не екологічні з вами відносини, де вас не поважають, де до вас відносяться якось, де вас використовують. Да? От, то що треба, якщо ви ще, дивіться, даю просто пораду, якщо ви ще не захворіли від свого оточення, да, ще не отримали, скажімо так, 100% стусонів, то час задуматися про то, можливо, вам самим свідомо краще відмовитися від того, що у вас зараз є, від хворобливого якогось оточення. Зрозуміло? Далі, здоров'я, восьмерочка мечів в нас. Про що вона нам каже? Ну, можуть бути хвороби. Можуть якісь несподівані, навіть великі біди, нещасливі випадки. Да, тут так само, в принципі, про грошові втрати. Ну, звісно, ми зараз роздивляємось сферу здоров'я, да, то, можливо, треба щось вкласти. Це не означає, що ви будете, ну, супер там хворіти, не означає, що всі захворіють зараз. Але дивіться, знову-таки повторяю,
зараз період очищення для усіх, для будь-яких сфер, для будь-яких людей. Зараз вже ні у кого не буде так в житті, як було раніше. Тому, будь ласка, будьте готові. Якщо ви, наприклад, давно про себе не піклувалися стосовно свого здоров'я, да, то що треба зробити? Щоб у вас не забрали через те, що у вас просто положать, да, в ліжко, ви, вам доведеться лягти, бо у вас не буде вже сил, то вкладіть зараз самі гроші. Якщо ви ще зараз на своїх ногах, то подивіться, що ви можете зробити для себе. Зараз у всіх знаків, всі знаки зараз розвертає Всесвіт до себе. У всіх оце буде, у всіх буде оце, розумієте? То психосоматика виходить. Хвороби – це психосоматика. Якщо ви самі не можете впоратися, да, зі своїм оточенням, з собою, тобто не вкладаєте самі в себе гроші, в своє здоров'я, да, не займаєтесь якимось йога, якимись практиками, я маю на увазі, да, робота з енергіями, цигун і так далі, багато чого є, да, то тоді вам, ну, доведеться, як ви будете вважати, що ви втратили ті гроші, але вам доведеться таки в себе вкластися. Тому зараз не втрачайте часу, будь ласочка. Вкладайтеся, дивіться, де у вас що в здоров'ї треба підтягнути, тому що, ну, в здоровому тілі здоровий дух, звісно, і воно навпаки так само працює. Якщо ви прокачуєтесь, якщо ви трансформуєте своє життя, да, ну, іноді, знаєте як, перед сама темна ніч, да, час ночі, перед тим, як стане сонечко, зрозуміло, да, то, можливо, все-таки треба буде щось на фізичному плані це пережити. Ну, зараз багато у всіх, наприклад, і псоріаз, різні хвороби, вони загострюються. Чому? Тому що зараз нас, ну, Всесвіт по-іншому вже на інших вібраціях, він вібрує весь Всесвіт, да, і або людина підлаштовується, підтягує себе емоційно, ментально, психологічно і так далі, духовно, да? Або людина, ну, буде ламатися і буде тільки гірше, гірше, гірше. Тому, будь ласочка, вкладіться в себе і буде вам щастя. Тепер в нас сфера, ну, що стосується кохання. Для тих, хто у нас в шлюбі, рицар пентаклів. Про що це каже? Взагалі карта каже про ненадійну молоду людину. От. Якийсь, якщо це, наприклад, ну, про людину, скажімо так, про людину без досвіду. От. Котра робить помилки постійно. От вона робить постійно. От. Це може бути навіть якийсь гравець. І дивіться, як ми перекладаємо, да? Якщо це сфера в нас кохання, от, то можливо, у вас зараз ваша улюблена людина, ваш чоловік або ваша дружина, да, можливо, буде з вами якось гратися. Про що це то означає? То якісь ризики, да, то якісь, ну, будь-що. То якась все-таки, ну, гра, то не є щирість. Гра, то не є щирість, да? О, то подивіться, що у вас відбувається. От, і просто будьте обережними, тому що тут можливі сварки за розчарувань, от, тому що якісь надії можуть бути, ну, знову таки, момент очищення, да. Якщо, знаєте, прибрати всі емоції, то тоді ви можете якось домовитися, якось перейти, знаєте, до добробуту. Але, ну, що означає прибрати емоції? Да? Якщо ви бачите якусь нещирість у своїх відносинах, з'явилася щирість, от, то треба, ну, без емоцій, а треба щиро, чесно, в очі запитати людину, да? А не вигадувати, що. Можливо, дивіться, чому люди йдуть, наприклад, навіть в ту ж ігроманію в якусь, да? Або, ну, чому люди там, не знаю, зраджують або стають нещирими. Ну, то якась проблема вже з'явилася. Щось не договорили, щось друг другу накрутили, да? Люди замість того, щоб порозмовляти, розібратися, ну, ти там пішов, не знаю, пішов, ну, якщо давайте роздивимося ігроман, наприклад, да? І грає в якісь автомати.
то треба розібратися, що тобі не вистачає, ти за що зараз переймаєшся. Там, можливо, там можуть бути, розумієте, не дуже мінусові мотивації. Да? Людина, наприклад, там в неї залишилась, не знаю, там 3 гривні, вона каже: «Боже, я не знаю, чим мені завтра годувати родину, да? Помолився, ну допоможи мені виграти, піде грати». Ну, є такі люди, він піде грати, да? Або вона навіть. От. І то, що означає, що людина в чомусь не впевнена. Чому, каже, приберіть емоції? Тому що, якщо ви накинетеся, да, і будете гарлопанити, ти такий, ти такая, такий-сякий, то нічого не буде. Буде опір, буде супротив і так далі. Да? Тобто буде сварка, те, про що я казала. А якщо ви без емоцій почнете розбиратися, окей, ти зробив якусь помилку, ти там щось зробив, ну, не те, що не конструктивну якусь дію, да? Давай з тобою поговоримо, а чому ти то зробив, да? А що ти хотів? Тому що, ну, знаєте, діти, коли, там, не знаю, з плаття маміного щось вирізають, да, вони хочуть її зробити, а потім роблять їй якусь аплікацію з того візерунка, котрий вони начебто, ну, вирізали, да, вони начебто сукню ту, скажімо так, пошкодили, да, матусину сукню або щось, вони пошкодили. Але ж мотивація була гарною, вони хотіли зробити приємне комусь, да, і тобто просто неправильний інструмент, зрозуміла? То без емоцій, будь ласка, розберіться в своїх шлюбах. Інакше, ну, інакше треба обирати, да? Не залишатися. Зараз Сатурн все одно все прибере. Якщо вас щось не влаштовує, далі так не буде. Ну, або самі приймайте рішення, або все одно він прийде і повимітає все. І так, тут карта, хто у відносинах, да? Можливо, ви зустрічаєтесь, можливо, ви хочете зустрічатися, тобто якісь там знаки уваги у вас є, да? Можливо, ви навіть, не знаю, живете, але без шлюбу і так далі, да? Ну, як воно, знаєте, шлюб то таке, але ж раніше просто перед Богом вінчалися, да? То все-таки є різниця, коли просто люди живуть, це, ну, більше як партнерство, да? Або вони все ж таки якось свідомо взяли на себе відповідальність за життя друг друга і за спільне. Да? Поїхали далі. І так, про що це? Якщо стосується стосунків, да? Хто в стосунках? Ну, загальне таке значення карти в цій позиції – це про жадібність, про порожні якісь амбіції, про лестощі, не знаю, якесь марнославство. Можливо, ви не сконцентровані на чомусь, да? Наприклад, на своїх стосунках, ви не сконцентровані, і карта каже про те, що у вас є якась майстерність, можливо, у вас, наприклад, гарна комунікація, але карта вам каже, ви запитайте, ви її куди використовуєте, оцю свою, можливо, ви харизматична, да, людина, і притягуєте до себе там людей інших, да, і свого улюблену, свою людину, але дивіться, свої плюси, вас попереджають тут просто, не використовуйте в мінуса. Про що це я? Не використовуйте свою силу, наприклад, сила слова може бути, сила притяжіння, да, у людини, сексуальність і так далі, не використовуйте для того, щоб робити інтриги, вас карта попереджає. І ви розумієте, да, зараз дуже швидко бумеранг, він повертається. Я буду багато це повторяти, тому що в нас як мінімум 3 роки цих пропрацювань по Сатурну зараз, і очищення, тобто в наш шлях довгий, да, і нам треба взяти себе в руки і всі свої мінусові енергії зупинити, трансформувати все в плюси. От, тож подивіться на що. Карта каже, не женіться тут за малим, да? Не починайте якихось ризикованих справ. Знову таки, позбудьтеся від марнославства. От. Тут каже про те, що ви не можете визначитися, да? Можливо, вам подобається людина або не подобається. Тобто карта вам каже, просто розберіться, чого ви насправді хочете. Да? Якщо вас вже щось не влаштовує в тих відносинах і ви ще не в шлюбі, то не треба
триматися, то не треба, скажімо, ну, собі життя, да, просто його витрачати на щось. Розберіться спочатку, да. От, якщо поруч з вами, якщо це не ви, а ваша улюблена людина робить вам якісь інтриги, постійно щось там заплутує, да, і так далі, тобто нема знову такі щирості у відносинах, ну то запитайте, навіщо то вам, де ви в тих відносинах. Зрозуміла? І так, тепер для тих, хто один. Хто у нас наодинці. Про що це каже? Ну, це, в принципі, смерть, не треба її боятися. Да? Це про те, що оновлення, йде оновлення. Тобто, якщо ви були тривалий час наодинці, от, то, скоріш за все, зараз це буде змінюватись. Але дивіться, про що попереджається карта. Можлива зустріч все ж таки з коварною людиною. Да? От. І через те потім у вас будуть і втрати, і розруха, да? І там якісь програші навіть. Ну, іноді карта, звісно, вона каже про якусь фізичну смерть, але ми тут роздивляємось кохання. То що тоді? Да? Тоді приходить смерть нашому такому холостяцькому життю, да, але дивіться, просто треба розуміти і щиро дивитися, да, відкритими очима до тих, до того оточення, хто до вас приходить. От, тому що дивіться, чому може прийти зараз коварна людина? Бо щось раніше, якийсь гештальт не закрили, да, якісь відносини не поставили крапку. Ситуація така, чому довго люди знаходяться, скажімо так, наодинці? Бо було дуже боляче, бо було, ну, і так далі, да, неприємно, були зради, були страхи, скоріш за все, і так далі. Тобто страхи залишаються. Якщо людина їх не пропрацьовує, дивіться, це не для всіх буде, да, коварна людина. От, для когось це просто новий етап життя. Це означає, що ви виходите з холостяцького життя, да, ви не будете більше один-одна. Або карта каже, що час виходити в люди. Да, тут, ну, дивіться, тут навіть смерть, вона так хоробра собі їде, да, потрібні вони і не потрібні, вона йде своїм шляхом. Все, вона взяла такий гарний, до речі, в неї прапор, от, з квіточкою, мені подобається, взагалі не страшно. От. Дивіться, тому що карта каже, готуйтеся до різких змін в житті. Вони можуть з вас зробити іншу людину. Ви можете змінити зараз своє навіть світосприйняття, свій світогляд. Але карта вам каже і, ну, попереджає, да, ваші питання, це необхідний процес просто. Його треба пережити, щоб прийшов процес очищення. Тобто, завжди смерть, да? Ну, як квіточка, дивіться, чому тут на прапорі квіточка, да? Смерті така. От. А квіточки, вони ж теж, ну, вони ж не волають від того, що вони засихають. Ну, вони розуміють, що окей, я зараз я пожила, да? Але ж енергія, вона не зникає назавжди. Енергія, вона перетворюється, переходить в інші просто форми. Коли людина це розуміє, то нема страху потім смерті. Про смерть треба думати, треба розмовляти, не притягувати. Розумієте, у вас повинен бути баланс між розумінням, да? Як думати про смерть, щоб її не притягувати. Але не треба її і боятися. І в інших сферах так само, і по життю. То навпаки, ну, чудово і класно. Просто про що ще карта каже? Якщо ви не пропрацьовували свої страхи, то вам буде боляче. Ну, можливо, да, для вас будуть якісь несподіванки, і ви можете не радіти їм. От, то почніть просто пропрацьовувати свої страхи. Згадайте головну тезу, що ви є цінність, що ви є окремий всесвіт, і ви сюди прийшли задля того, щоб бути щасливим, щасливою. Да? І що то вам приносить щастя? Якщо ви просто із-за страхів сиділи декілька років десь, ну, в башні, да, зачинилися і нікого до себе не пускали, ну, так далі теж не буде. Вас просто пінчами Сатурн буде виганяти зараз у соціум. Зрозуміла? От. То йдіть просто самі. Далі.
Ця трійця в нас – це про фінанси. Бізнес, потім робота, ну, ті, хто наймані, скажімо так, да? І ті, хто без роботи, але її шукають. І зараз ми подивимось. В нас на бізнес, ну, бізнес – це своя справа якась, будь-яка, скажімо так, будь-чим ви займаєтесь, да? Зараз подивимось, про що це для нас, що в нас може бути. Карта каже про зустріч, можливо, зустріч з якоюсь агресивною людиною. Довгий шлях до успіху, розчарування в особистих відносинах, там якась жертовність, неприйняття ситуації, да? Ну що ми можемо не приймати? Ну, можливо, вам просто лячно, да, свій бізнес. Ну, свій бізнес треба розуміти, якщо ви його зараз розвиваєте, або змінюєте сферу, або ще щось, да? Чому тут може бути, ну, про розчарування, да? Про що це тут може казати? Не взагалі в бізнесі розчарування, або, можливо, і так, ви розчарувалися в бізнесі, і тоді вам карта каже, перед тобою все одно, навіть, що вона перевернута, все одно, весь світ перед тобою, то, можливо, час вам змінити свою справу, да? І тоді у вас не буде того розчарування. А якщо ви зараз тільки почали свою справу і свій бізнес, то просто налаштовуйтесь. Мінімум півроку ви повинні кожного дня працювати на свою справу, і тільки тоді ви можете зробити висновки, чи виходить у вас, чи є у вас розвиток. Вам треба спочатку зрозуміти, що вам треба вкладатися. У все треба вкладатися. Ну, наприклад, піти ви в універ навчатися, да, 5 років. Ви спочатку навчаєтеся, але ви все одно вже вкладаєтесь своїми грошима, своїм часом в своє майбутнє. Так само стосовно бізнесу. Ви зараз вкладаєтесь. Зараз ви працюєте на своє ім'я, ну, тобто на ім'я своєї справи, свого бізнесу. А потім, коли прийде розвиток, а він буде, тому що це мир. Це мир, тут вам не кажеться, що ні, все погано, ні. Просто у вас внутрішній, можливо, конфлікт, да? Що хочеться отак, от сьогодні мільйон. Ну, класно, я теж хочу. От, я бажаю всім так отримувати, але життя каже нам, слухай, в тебе є шлях, бо поки ви будете йти по тому шляху, ви будете трансформуватися. Да? Ви будете знаходити і здобувати новий досвід, і то теж є безцінне, не знецінюйте того. Да, наш досвід іноді він болючий, буває таке, але зато, якщо ви розумна людина і розвиваєтесь, ви знаєте, що іншого разу я по-іншому буду робити, і тоді будуть інші результати і так далі. Тобто тут вам... Просто карта каже, не треба розчаровуватись. Якщо розчарувались в своїй справі, значить, взяли звідти досвід і почали щось нове, да? Час починати. От. А якщо ви розчаровані в тому, що не так все швидко, ну тоді вибачте. Тоді вибачте, вам треба з цим якось все-таки впоратися зі своїми емоціями. І так, робота. Робота або, ну... Для тих, хто в наймі, скажімо так, да? От, тут, в принципі, каже про якусь слабкість, теж руйнування планів, сварки, війна, ну, війна, да, війна може бути в колективі. І тут у нас було, да, що якесь хворе оточення. Дивіться, ще раз я повторю, оточення впливає на життя людини, якщо зі 100%, більше, ніж 60% на ваше життя впливає ваше оточення. Ви розумієте, якщо ви в хворому оточенні, ви не можете бути здоровим сам-сама. Ви не можете бути здоровими, спілкуючись тільки з ментально, наприклад, хворими людьми. Воно затягує. Да? Воно затягує. Можете не вірити, перевіряйте. Дивіться. Тим паче... Коли у вас хворе, не екологічне оточення, це впливає на всі сфери вашого життя. Як на особисте життя, да, так і на ваших навіть дітей, і на вашу всю родину. Тому що ви ото не екологічне щось приносите додому, як би ви від того не, скажімо, там, струшувались, да, як люди кажуть, підійшла до двері, так, все, роботу залишаю на роботі, зараз заходжу вдома, зараз я зміняю ролі. Але ж ми ж так само люди, небагато людей вміють зміняти ролі, да, і що це означає, що
що оце просто несеться, отаке несеться, да, щось незадоволена на якихось конях, там на роботі з кимось посварилася, подралася, війну там зробила, да, людина, і несеться додому на цих порах, да, і дома що, і дома так само. От, то змінюйте час змінити роботу. Якщо у вас там такі неекологічні відносини, це означає, що вам там, ви не отримуєте там задоволення, вам там не місце. Не треба боятися, да? Ви за слабкості. Тут каже карта про вашу слабкість. А, і, звісно, про слабкість вашого оточення. Чому? Тому що ментально слабкі люди, психологічно слабкі люди, вони тільки займаються війною, да? В собі, потім навколо і так далі. Ну і потім масштаб, розумієте, да, який всесвітній приймає всесвітній масштаб, коли в людині всередині війна, то вам час змінити те, де ви знаходитеся. Да? І так, якщо ви не хочете отак постійно бути після своєї роботи. Добре? От, імператриця. Вау! А це у нас пошук роботи. Хто у нас шукає роботу? Будь ласочка, карта каже про гармонію, про якесь всесвітнє кохання. Тут і успіхи в сімейному житті, і весілля, да? Якщо це перекласти на, ну, на сферу роботи, да? То ви знайдете те, що ви хочете. Тут пані, дивіться, вона повністю в добробуті, в неї є все. В неї все чудово. Тут достаток і матеріальний, і моральні блага, і творчість. Можливо, ви знаєте, можливо, ви підете в творчість, можливо, ви монетизуєте своє якесь хобі, да? То навіщо вам тоді йти на когось найматися? Тобто, якщо ви подумаєте, якщо ви зараз повністю, ну, вільна людина, да, у виборі, ви ніде не працюєте, просто шукаєте куди себе, да, то карта вам каже про довіру до себе, про прийняття швидких рішень інтуїтивно, про народження дітей. А що ще може бути як метафора до народження дітей? Це народження якогось проєкту, якоїсь своєї справи, да? То, будь ласочка, якщо ви дивитесь цей розклад, то подумайте. Тому що зараз планування справ буде дуже вдалим. Зараз у вас час звільнення від тиранії. Зараз ви все, що треба, у вас вже є, карта каже. Довіряйте долі, чекайте спокійно. Але що то означає? Не просто, якщо у вас нема роботи, не, ну, да, у пані тут все є. От. У пані є, вона в очікуванні, в неї зараз буде результат. Але для вас що то каже? Якщо у вас нема ще такого добробуту, але ви хочете, то карта каже, що у вас є якась навичка, у вас є якесь класне хобі, котре ви можете монетизувати. Ну, подивіться, будь ласка, я колись просто починала робити своїх лялечек, просто працювала зі своєю родовою системою. І в мене то переросло в те, що в мене вже є торгівельна марка, да? Тобто я їх, ну, тимчасово призупинена, але все одно в мене процес йде. Тобто я монетизую те, що я, про що я навіть і не думала, розумієте, просто робила їх для свого задоволення, да? А так вийшло, що потім почала робити дорогоцінні оберіги для людей, тобто, котрі їх захищають. Подивіться, де ви можете себе просунути, те, що ви вмієте. Обов'язково ви щось вмієте. Дивіться, якщо не можете самі розібратися, я вас запрошую на сесії до мене. Арт-коучинг, знайдемо швидке рішення, пропишете декілька кроків і гарантовано ви будете досягати своєї мети. Гарантовано. Я проконтролюю. Ну, звісно, якщо ви того хочете. Якщо у вас не буде там тотальний супротив, да, типу, я прийшла на тебе подивитися, але нічого не буду робити. Ну, тоді вибачте, залишайтесь на місці, да, тоді можна навіть і не розродитися, і то буде вже, ну, може, да, призвести до різних інших негарних ситуацій. Тому
всьому свій час, да, ще ви повинні розуміти. І якщо вам зараз час, вам карта каже народжувати свою справу, свій проєкт, свої ідеї і так далі, да, то не треба переношувати, розумієте, да, особливо жінки, що то немає нічого гарного в тому. І так, як порада в нас туз жезлів, про що він нам каже? Він нам каже про якийсь занепад, розчарування, невиправдані надії. Каже про те, що треба розібратися. Можливо, у вас недостатньо інформації стосовно якоїсь справи, котру ви хочете втілити. От. Можливо, якийсь проєкт був погано продуманий у вас, да, і тому ви зараз в такому стані. Тобто, подумайте, тут просто вас попереджає. Це не означає, що у вас буде там розчарування в собі може бути, да, в своєму проєкті. Але вам просто карта, ну, радить. Як порада звучить так, знайдіть більше інформації. Це стосовно і роботи, і бізнесу, да? Можливо, вам треба бізнес трансформувати. Так само більше інформації, як я і казала, наприклад, тут було, да? Якщо людина якось робить негідні якісь вчинки, почала робити, наприклад, треба просто розібратися, що таке, ми всі живі люди, у нас у кожного є хвилі підйому, енергетичні, психологічні, емоційні, це є у кожного, навіть у самих великих майстрів таке є, да? Вони просто вміють це швиденько себе контролювати, розумієте, тримати себе в балансі. Якщо ви того не вмієте, то просто розбирайтеся, але не нападайте на когось, да, з палкою, да, не біжіть одразу, а треба розібратися, зібрати інформацію, да, що в оточенні, чому мені так погано від того оточення, що я можу зробити. От. Супер. Зараз подивимось на колоді маг, на які відносини треба от вам зараз прям звернути увагу. От прям зараз сядьте, пропишіть. Чи є в мене в оточенні такі відносини, або у мене якісь такі відносини, да? І чи приносять вони мені плюс, чи приносять мінус. Ну от. Вона сама. Угу. Дивіться, на які відносини треба звернути увагу. Знову таки, дивіться, хтось до вас, можливо, хоче докричатися, да? Можливо, треба до когось докричатися, але про що каже карта? Як на мене, у вас стосовно цієї карти можуть бути свої асоціації. Якщо ви ніколи не працювали з картами МАК, метафоричні асоціативні карти, то, будь ласка, на моєму каналі YouTube знайдіть інше відео, на початку там трошки полистайте, там є просто відео з самими картами, я там більш, ну, подробно розказую, як з ними треба працювати. А зараз я буду сама робити інтерпретацію, да? Що я тут бачу для вас. І так, дивіться, одна людина намагається докричатися, вона щось кричить, да? А ця людина, вона отак в куточок стала, вона вже не хоче нічого. Да? І тут прірва, і тут лабіринт. І там вам казалося, знайдіть більше інформації. Не треба одразу опускати свої руки. Можливо, у вас, ну, всередині є конфлікт. Одна сторона кричить, да, одна ваша частинка вашої сутності, вона щось вам кричить, да, якесь рішення пропонує. А інша вже настільки втомлена, вона каже, я не хочу нічого чути навіть. Тому що, ну, фізично вона чує, звісно, але вона взагалі не реагує. Вона каже, залиште мене отут, да? То, можливо, зараз у вас отакий хворобливий стан. То що треба зробити? Треба взяти перерву на те, щоб зібрати інформацію стосовно будь-чого, да? Будь-чого. Тут просто про перерву і про те, що, значить, цій, щоб то не було, або людина інша, да, їй погано, знову таки треба розібратися, що хвилює людину, чому ти в такому стані, да? Не треба кричати, що ти дебіл, ну, то ні до чого не приводить, то нема корисної інформації, да, а треба намагатися достукатись, давай, будь ласка, поговоримо, да, не ти йди сюди, а окей, ти хочеш бути там? Тобі там комфортно, ти себе відчуваєш там в безпеці? Добре, але давай просто поговоримо, да? Можеш мені навіть хоча б хлопками якось відповідати, да? Якщо людина, дитина або ваша частина всередині не хоче з вами виходити на контакт, да? От, можливо, це ваша внутрішня дитинка, дивіться, тому що, ну, по відчуттям це більш маленька. Якщо то стосується вас,
ця карта, да? Це може бути ваша сутність, ну, батьківська, да? Мати або батька, тобто доросла ваша частина. От, а це може бути дитяча. І дитяча не хоче нічого, тому що їй було тривалий час якось боляче і так далі. От, із такого стану виходить і психосоматика. Зрозуміло, у вас тут в особистому так само. От, і можливо, якась частина була або людина поруч з вами, вона заплуталась просто, тут про лабіринт. Людина або ви просто заплуталися, да? Ну, зараз я буду казати про вас, а ви дивіться, якщо є у вас в оточенні така людина, то значить треба звернути увагу, але знову таки лагідно розбирайтеся завжди, і не тільки з іншими, а з собою теж, тому що ви є всесвіт окремий, ви є цінність, і треба навчатися себе любити. Тут нема зв'язку, розумієте, коли ви почнете себе кохати, до себе прислухатися, до своєї інтуїції, а тоді приходить одужання всюди і у інших людей так само. І якщо ця пані, наприклад, вона кричить, не може докричатися, да? Наприклад, це ваша дорога людина улюблена або дитина, да? І для вас це зараз важливо докричатися. То що треба зробити, як ви думаєте? Ну добре, я вам скажу, треба перестати кричати взагалі щось і зайнятися собою, запитати себе, чому, що я таке кричу, що мене не хочуть чути, або я себе не чую так само і мені просто відзеркалює, наше оточення нас відзеркалює. Якщо погане не екологічне у вас оточення, да, і ви тривалий час того не бачили, то ви з ним були на одніх вібраціях, розумієте? Коли ви підіймаєте свої вібрації, ви не зможете довго бути. Звісно, може бути потім від постійних стресів психосоматика, да? Але вкрай необхідно змінити оточення, інакше потім звідки хронічні захворювання і так далі. Від того, що люди не змінюють своє оточення і ті умови, в котрих вони довго знаходяться, не екологічні умови. Зрозуміло? От. Тож тут дивіться, знову таки, да, треба зібрати інформацію, чому так, чому мені не відповідають, і розібратися з собою. Тому що коли ми починаємо, по-перше, занурюватись в себе, в першу чергу в себе, знаходити, задавати собі питання і чесно на них собі відповідати, і чути, намагатися ті відповіді, да, тоді все починає розвертатися в нашу сторону, ми самі себе починаємо чути, ми самі собі починаємо довіряти, ми собі з собою, самі з собою розбираємось. І навіть якщо це пані, а це її дитина, якщо вона почне зараз розвиватися, стане на шлях саморозвитку і більший час буде приділяти собі, своїй поведінці, то ви просто подивитесь, це на практиці вже тисячами людей перевірено, ті, хто розвиваються духовно. От, то потім ви таким чином розвиваючись, ви підіймаєте свої енергії, і поруч людина починає тягнутися до вас, бо вона бачить, що ви занурилися в себе, з вами якісь трансформації відбуваються, і вона хоче так само, тому що все одно тут є зв'язок і тут є кохання. Просто зараз отака ситуація. То зверніть увагу, будь ласочка. Так, далі. Де взяти ресурс? Зараз запитаємо, тому що в нас тут потужні такі будуть випробовування. Де взяти ресурс? Будь ласочка, дві карти. Де взяти всім ресурс на... О, багато, дуже багато, то забагато. Зачекайте. Зачекайте. Окей. Хорошо. Давайте ще одну карту тоді. Або я сама витягну. Окей? Буває і таке. О, чудово. Чудово. Дивіться, де? Ага. Ага. Все ж таки вони як хотіли, так вони собі роблять. Бачите, яка метафізика. Дивіться, де взяти ресурс? В своїй внутрішній силі. Але знову таки, ваша сила буде ресурсом тільки тоді, коли ви будете її застосовувати, і там казалось, да, або на інтриги, або, а тут, в частності, тут, ну, на цій карті, що тут, дивіться, тут кораблі, човни, да, і один навіть тут вже човен, тобто один тут човен, вони зараз, ну, там люди, і, тобто вони зараз будуть поламані, вони зараз будуть
помирати, розумієте? От, і вибачте за ваших, якщо ви робите якісь інтриги, да, якісь любите пліткувати і так далі. Ви так само шкоду наносите іншим через свою силу, силу слова, силу впливу і так далі. Да? І повірте, потім вам таке ж саме руйнування, воно повернеться. І воно буде більш потужним, ніж оця ваша сила. Зрозумійте, тому що повертається завжди більше. Це як будь-яка наша подія, дія, да? Будь-яка наша дія, це як інвестиція в наше майбутнє. А інвестиції завжди повертаються з процентами. То будьте впевнені, якщо ви використовуєте свою силу задля того, щоб комусь завдати шкоду, а не на те, щоб виправити своє життя, своє становище, да, щось розвивати у себе там і так далі, змінювати себе, по-перше, і потім світ навколо, да, то вам буде нещастя. Але ваша сила у вас потужніша сила. Просто повірте і відійдіть свою силу, візьміть її. Да? І так, знайдіть в своїй голові саму саму гарну ідею, котра вас надихає, і яка є дерзка, ну, не знаю, така, яка є дуже хороброю, можна перевести так, да? І реалізуйте її. Ну, бачите, вам тут і кажеться, реалізовуйте, де взяти силу, будь ласка, в реалізації, але тільки в облага. Далі, що буде допомагати, де ще взяти ресурс? Це нові нейронні зв'язки. Дивіться, якщо про інформацію у нас дуже багато було тут інформації, вибачаюсь, да, про збір інформації, то нам і допоможуть в цьому наші нейронні зв'язки. Ще там казалося, що ви знаєте якусь інформацію, да, у вас є вже всі інструменти. То згадайте або просто її шукайте. І робіть, для чого нові нейронні зв'язки? Коли людина стає на шлях саморозвитку, коли вона починає змінювати, трансформувати своє життя, то, звісно, їй треба нарощувати нові нейронні зв'язки. Для чого? Для того, що, наприклад, візьму приклад, наприклад, у вас була якась була негідна звичка. Ну, не знаю, давайте щось таке легке, і нічого не приходить легкого на ум. Так, окей, дивіться, тоді по-іншому, давайте без прикладу. Як працюють, про що ця карта, як працюють нейронний зв'язок і як вони взагалі стають потужними? То, наприклад, ви зараз захотіли нову собі якусь звичку, робити йогу кожного дня. Да? І от коли ви її таки робите кожного дня, навіть якщо одну хвилиночку, і от коли ви про це думаєте кожного дня, і от коли ви то здійснюєте кожного дня, у вас нові нейронні зв'язки, у вас нова звичка. І чим більше ви будете свою увагу приділяти оцій новій звичці, позитивній, да? Обов'язково позитивній, от, то потужнішими будуть ваші нейронні зв'язки, зрозуміла? І тоді що виходить? А тут, наприклад, це ваша нова звичка, гарна, нова звичка, да? Ви сюди емоцію, так, я завтра буду робити йогу, зранку встали, ой, не хочу, ні-ні, люба моя, давай зробимо йогу, вам зробили, вам вже круче, вам вже краще, да? А оце, наприклад, да? А це, наприклад, ваша стара звичка. І от коли ви свою увагу зі старої своєї звички переносите на нову свою звичку, тоді старі нейронні зв'язки, вони, тут йде розруха, тут йде розрив. Чому? Тому що ви перестали їм давати енергію, а для них це живлення, ви їх перестали годувати. Да? То якщо ви хочете зараз змінити щось в своєму життю, да? То переспрямовуйте свою енергію, свої думки з того, що ви вже не хочете, вже вам заважає, да? І так далі, на те, чого ви хочете. І так через нові нейронні зв'язки у вас будуть нові і соціальні зв'язки, і в коханні зв'язки, і зв'язок з грошима, з бізнесом, і з собою, і так далі. Зрозуміла? Не
подавляйте свої емоції, а змінюйте своє відношення. Знову таки, все правильно. Дивіться, стосовно цих карт у вас так само можуть бути і бажано, щоб були свої усвідомлення, свої асоціації. Про що це для вас? Так само стосовно цих тез, да? Тому що, дивіться, і це підтверджує нам цю карту. Тут кажеться, що без емоцій, але це не означає, що подавляти їх, да? А просто вгамувати їх, да? І змінити. Тобто не йти з критикою до людини. А коли ви змінили своє ставлення, ви розумієте, що у людини просто всередині щось не так, бо вона щось почала витворяти, да? І ви... Через те, що ви змінили своє відношення до тієї ситуації, ви вже можете по-іншому її розвернути. Собі во благо. Ну і тут про що? Для мене, наприклад. Про те, що треба дивитися на світ, по-перше, без окулярів, да, якихось. Я не про сонячний зараз, да, а коли люди не хочуть чогось бачити. Це по-перше. А по-друге, все ж таки треба дивитися на світ добрими очима. Знаєте, є навіть така психосоматика, коли у людини, можливо, ви бачили, такі навколо очей черячки, начебто, да, такі з'являються, як такі маленькі пагорби. От, вони на віях можуть бути і тут. От. І то така психосоматика з'являється у тих, хто дивиться на життя злим поглядом. Тобто, от куди б він не дивився, от всюди все не так. Тобто, то, ну, такий токсичний такий погляд на життя, да? То тут каже ця карта мені, наприклад, да? Про те, що треба все-таки і довіряти Всесвіту, і дивитися реально на свої справи, да? На своє життя реально. Там, де не екологічно, йти звідси. Так, вже я почала по другому колу, не буду. І так, зміни в майбутньому напряму залежать від твого сьогодення. Звернися до роду. Добре, карта сказала. Виповнюю і так для вас благословення роду. Для вас, для нас, бо для себе я теж тут знайшла відповіді, як завжди. Тому що вся інформація, що навколо, якщо ви зможете її корисно використовувати, повірте, ви будете бачити підказки просто геть всюди. Просто всюди. І так, будь ласочка, зараз дайте нам благословення роду. Вау, супер, дивіться, рот каже, тут нема перевернутого, це метафорична карта. Рот каже, час перемагати, ми вже переможці, ви вже переможці, да? Переможці в чому? Якщо ви спокійно розберетеся з відносинами, якщо ви свою силу будете переспрямовувати тільки во благо використовувати, да? Якщо ви зберете стосовно якоїсь... справи, будете спочатку збирати інформацію, і ви тоді переможете. Чому? Тому що, коли людина одразу робить якісь висновки, то це приводить до того, що люди роблять помилки. А я подумала, що ти зробив так, тому що. Так це ж ти подумав, да? А ти запитай людину, чому вона так робила. Якщо людина не визнає щось, своїх помилок, не хоче відкриватися, ну тоді час до спеціаліста якогось, да? Зараз дуже багато і безкоштовної допомоги. Будь ласочка, розвивайтеся, йдіть, трансформуйтеся, тому що вам, нам зараз час перемагати. Це про, ну, про те, що ми вклалися, да? Час збирати свій врожай позитивний, час отримувати те, що справді наше. Зрозуміло? Род благословляє вас на успіх в будь-якій справі. Котрою ви займаєтесь і при цьому відчуваєте радість та задоволення. Да? Чому я тут казала, можливо, вам треба монетизувати хобі. Нема нічого кращого, ніж чим заробляти на тому, що вам подобається. Тому що тоді ви не вважаєте, що ви працюєте, бо ви від того кайфуєте. От я люблю арт-терапію, я просто кайфую, коли я працюю з клієнтами і потім, коли вони мені пишуть про свої, які в них
них були досягнення. Це просто неймовірно, розумієте? Я просто від того кайфую. От. І зцілююсь так само. Все, з вами була Софія. Будь ласка, пишіть, як у вас програвся. Можливо, щось було цікаво у вас. Буду рада і задоволенням буду вам відповідати. І, будь ласка, підписуйтесь, тому що на мій канал на Ютубі, тому що це допомагає розвитку каналу. От. Треба, щоб якомога більше людей розуміли, що зараз час оновлення, не треба чогось боятися, да? Я хочу, щоб більше людей ставали на шлях саморозвитку. В мене є користь, я хочу жити в екологічному суспільстві, тому допоможіть мені, будь ласка, і собі так само. От, з вами була Софія, мирного вам дня, бажаю вам тільки екологічних, легких перемог. Запрошую так само на індивідуальні консультації, арт-терапія, арт-коучинг, таро, карти МАК-сесії. Гарантовано знайдете відповіді на ті запитання, котрі вас зараз турбують. От. І так, мирного дня, до побачення!